В Ужну відбулася традиційна науково-практична конференція на тему «Військові меморіали і поховання. Наша спільна європейська історична спадщина» за участі представників Закарпатської ОДА, консулів різних країн Європи та науковців. Учасники конференції доповідали присутнім про опіку над військовими похованнями на Прикарпатті, про військові та цивільні втрати населення Закарпаття у Першій світовій війні. Адже, за словами істориків, Закарпатський край насичений військово-історичними об'єктами, які є малодослідженими або взагалі невідомими. Ця виставка є організована за підтримки Генерального консульства Чеської Республіки у Львові і вона розповідає про досвід людей, котрі пам'ятають Другу світову війну, котрі являються уродженцями на території нинішньої України. Ці люди були, зокрема, уродженцями Закарпаття, але тут також доповіді людей із ряд так званих волинських чехів. Також у рамках конференції відбулося відкриття виставки у залах археологічного музею у Жну. Її підготували представники Генерального консульства Чеської Республіки у місті Львів. Потрібно просто пам'ятати про минуле. І невід'ємною частиною минулого є таки ж військові пам'ятки та догляд за могилами загиблих солдатів. І я хочу сказати, що Чеська Республіка пам'ятає про минуле і за власні кошти навіть за кордоном відновлює та або реконструює ці військові пам'ятники також на території всієї сучасної України. Конференція є вже традиційною, однак через ситуацію з коронавірусною інфекцією цього року проходила у новому форматі – очно та дистанційно. Тривала вона 2 дні. Учасники заходу обговорили дослідницьку роботу та благородну місію по збереженню історичної пам'яті про трагічні події історичної давності. А також на військовому цвинтарі Першої світової війни на Міжгірщині відкрили пам'ятник полеглим воїнам.